Скаути Дніпра за мир. Делегація Асоціації дніпровських скаутів «СКІФ» знов збирається до Польщі за Віфлеємським вогнем, тим самим, що, за легендою, був запалений на місці народження Ісуса. Традиція розпочалася у 88-му році та покликана поширювати ідею мирного життя на всій землі. Ініціювала її австрійська телерадіокомпанія, а підхопили юні друзі природи з різних країн. Минулого року скаути «СКІФу» вже їздили на церемонію до Відня та Кракова і до Дніпра повернулися із благодатним вогнем. Цього року також їдуть, повернуться 20 грудня, щоб об 11 ранку на площі Героїв Майдану поділитися вогнем миру з усіма, хто хоче. Наші дітки їдуть в Польщу для того, щоб привезти вогонь з Віфлеєму, який є вогнем міра, добра, чистоти, для того, щоб в нашому місті був мир. Це 20-го числа ми приїжджаємо. Да. Да, и да. На площади Майдана у нас будет раздача этого огня. Поэтому всех приглашаем, всех жителей города, приглашаем 11, 11 обязательно 00, прийти в 11.00, да, на площади Майдана. 20 декабря? 20 декабря, да.